ці два прапори вони повинні бути підняті на говерло. Саме на говерло кілька днів тому пішим ходом Сергій Гордієнко вирушив із Дніпра. Під час зупинки в Олександрії розповів, що за 4 місяці планує здолати понад 2000 кілометрів до найвищої точки Карпат і у зворотньому напрямку. Цю подорож називає експедиційною акцією. Головна задача – це формування нашого іміджу. Це щоб всі знали, що Україна перемагає. І що всі люди, навіть творчі такі люди, як мандрівники, вони кажуть про те, щоб люди не волнувалися, щоб вони знали, що перемога буде за нами. Сергій присвятив подорожам все своє життя. Понад 165 тисяч кілометрів він здолав пішки або на каяку. Пройшов 5 морів, зокрема Чорне, Біле, Охотське. Він знає річища всіх водойм Євразії та підкорив навіть Амазонку. Двічі мандрівник побував на Північному полюсі і був у складі першої української антарктичної експедиції. Ми майже приймали у англійців цю станцію. Вона була станція Фарадей. А зараз станція «Академік Вернадський». Так, я збирав дані по стоковим вітрам, ну і пройшов всю цю частину, доказав, що це можливо. Справа в тому, що там 3 англійські експедиції, одна там загинула. Ну, я просто знайшов варіанти, як можна пересікати цей регіон і виходити на льодовик Ларсена. Зізнається, що далеко не завжди вдавалося отримати дозволи на подорожі, та й з фінансуванням були проблеми. Наприклад, Уругвай довелося перетинати разом з контрабандистами. Одна з найдовших його експедицій – від Севастополя до Владивостока. Сергій тоді пройшов Японію, В'єтнам, Китай, Магадан, Камчатку і всю БАМ. І навіть там, на Далекому Сході, відкрив для себе нову Україну. В кожному малому місці там українці, і вони розмовляють українською мовою. Я взагалі вам скажу, що Приморє – це саме справжня Україна. Цей зелений клин, який ми називають, вони навіть зараз думають про те, щоб там зробити республіку. Під час своїх експедицій мандрівник зробив чимало наукових відкриттів у галузі метеорології та психології виживання в екстремальних умовах. Перебуваючи в Білорусі, дізнався про одну з версій походження слова «Росія». Я побачив, як двоє, батько і син, вони ловлять рибу, і батько закричав своєму синку: «Синку, Росії, Росії до мене». Я до нього підпливаю, кажу: «Дядечка, а що це за слово таке Росія?» «А у нас росіти – це грести». І я подумав. Справа в тому, що русами називали всіх, хто приходив на човнах до Києва. Подорожі – це не лише відкриття і приємні спогади, а й небезпека на кожному кроці. Так, на зворотньому шляху своєї найдовшої 7-річної експедиції довелося вступити у бій з ведмедем. Це був не просто шатун, це був людожер. Ну, мені вдалося його вбити, хоча це мені стоїло моїх волос. У мене були чорні волоси, а я зараз білий, і можна сказати, це було в 2009 році. З усіх континентів земної кулі Сергій Гордієнко не був лише у Австралії. Проте поки не планує подорож до цього материка. А найближчі наміри – обійти навкруги Європи та перетнути Атлантичний океан на каяку під прапором України. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.